Зокрема, мене цікавить напрямок Луганський. Була історія вчора і багато інформаційного різного шуму навколо Кремінної, навколо Сватово. Хочу розуміти, як ви оцінюєте сьогодні ситуацію на цьому відрізку лінії фронту. Наскільки ви бачите його перспективним для українських збройних сил? Ну, власне, загалом, в принципі, по сходу можна узагальнити тут навіть ситуацію, тому що по великому рахунку стратегічно ми бачимо, що росіяни зараз, в принципі, не здатні навіть на тактичному чи оперативному рівні так вирішувати ті завдання, які перед ними ставить командування. Тому ми бачимо, що вони насправді діють точково, вони діють там, де вони можуть акумулювати максимум своєї вогневої потужності, максимум своєї живої сили, але на якісь кардинальні проривні операції вони на сьогодні не спроможні в силу того, що, ну, в принципі, в них уже оця от перша хвиля чмобіків, яких вони відправили сюди, вона закінчилася, ми їх утилізували. Наступну хвилю вони притримують для того, щоб побачити, як буде розвиватися ситуація, по-перше, впродовж зими, а по-друге, вони зараз стратегічно знаходяться в глухому куті. Тобто, в принципі, в них немає ресурсу для того, щоб не те, щоб проводити наступальні операції на східному напрямку. Так? От, і саме тому вони там, де можуть, там вони вгризаються просто в землю, так, і намагаються нас просто видавлювати. Так? Ну, там, Бахмут – це трошки окрема історія, тому що Бахмут – це в першу чергу Вагнер. Так? Там якби трошки інша ситуація.